Хто може очолити Кіровоградщину найближчим часом? Яка річка на межі екологічного лиха? Та скільки потребує грошей вуличний художник на черговий шедевр? Як завжди, про головне в наших новинах. Добрий вечір. Перше очолити посаду голови Кіровоградської облдержадміністрації може жінка Марія Чорна. Відповідне призначення погодив Кабмін. Указ має підписати ще президент Володимир Зеленський. З 2020 року Марія Чорна очолює департамент агропромислового розвитку. До цього часу працювала заступницею директора цього ж департаменту. Капітальний ремонт розпочали в інфекційному відділенні Олександрійської центральної міської лікарні. Проєкт фінансується коштом Державного фонду регіонального розвитку. До початку робіт у приміщенні провели дезінфекцію стаціонарних хворих на COVID-19, яких наразі тут 26 осіб, перевели у лор-відділення. Наразі розпочали демонтажні роботи. Виконати ремонт планують у досить стислі терміни. Ми починаємо демонтажні роботи, це що стосується даху, покрівлі. Робимо ще дефектовку по ходу, яка була не передбачена проєктною документацією, якщо виникне. Почали демонтажні роботи на другому поверсі. Ну і підготовлюємо все будівництво під вже подальші роботи. Проєктна кошторисна документація передбачена 9,5 місяців. Але ми за домовленістю сторін будемо цей термін здійснювати гораздо такі сроки завужувати. Екологічною проблемою називають стан річки Аджамка депутати сільської ради. Вона поросла очеретом, обміліла. У погіршенні стану водойми обранці звинувачують керівників підприємства «Кіровоградрибгосп». Нарікають, що ті не на всю потужність використовують ставки, а через це страждає і річка. Ситуацію з'ясовувала Анна Гончаренко. Колись замість очерету на березі річки Аджамка були луки, згадує депутат Аджамської сільської ради Сергій Придибайло. Нині водойма майже пересохла. У тому, що річка в занедбаному стані, чоловік звинувачує керівництво місцевого підприємства «Кіровоградрибгосп». Каже, через те, що господарство неповноцінно наповнює водою свої ставки і не зарибнює їх, міліє і річка Аджамка. Керівники цього підприємства приватного сьогоднішнього дня взагалі не турбуються про те, щоб це підприємство працювало. А якщо воно не працює, тобто не наповнюється водою оті водойми, то сьогодні тут росте очерет. Коли ці, скажімо так, ставки будуть наповнятися водою, оцього не буде, тому що вода буде наповнятися, час від часу зливатись в русло річки, і русло річки буде більш потужне. Це екологічна катастрофа. Сергій Горчинський живе біля річки Аджамка. Каже, якщо тростина поруч з його оселею займеться, то полум'я до хати добереться за лічені хвилини. А кількість очерету поряд з його домівкою щороку лише зростає. Розростається. Там по городах, можна глянути, там вже було 20 суток, городу стало 16. Явно заважає болото, комарі, лисиці лазять. Керівництво підприємства «Кіровоградрибгосп» має право постійного користування понад 10 років. Тетяна Зайченко, голова Аджамської сільської територіальної громади, каже, усі податки підприємство сплачує вчасно. А на те, що свої ресурси «Рибгосп» використовує не на повну потужність, сільська рада повпливати не може. Спеціалісти подивилися, що щомісячно надходить сплата податків і є види діяльності. В тому числі займаються вирощуванням риби по своїх напрямках, також у них там є СГ-продукція, тобто ті види діяльності, які вони зробили через податкову, вони ними займаються і сплачують податки. Понад місяць приватне акціонерне товариство «Кіровоградрибгосп» очолює Дмитро Івахнюк. Чоловік каже, зарибнити усі ставки фізично неможливо, бо за понад 20 років водойми суттєво зміліли. Деякі ставки можна наповнити лише за допомогою спеціального обладнання. Втім, кілька років тому зі складів підприємства необхідні насоси вкрали, а кримінальна справа й досі стоїть на місці. Проти природи, як ви знаєте, не попреш. Чесно кажучи, молився природі Богу, щоб пішли дощі, тому що вода ґрунтова дуже впала. В цьому сезоні ми не зможемо їх набрати, це дуже великі ресурси. Плюс місцеві мешканці там випасають худобу. І ми їм пообіцяли, що останніх 4 стави ми не будемо набирати, бо вони то використовують пасовище. Вони кажуть, а де ми будемо пасти худобу? В
Втім, роботи багато. Прибирають територію, ремонтують дамби, а ставки поступово зарибнюють. Та навіть місцевих пускають порибалити. У нас зараз набраний перший основний, він ще називається тут «Золотий ріг», другий акумулюючий, третій акумулюючий, де ми дозволяємо місцевим ловити рибу. У нас набраний четвертий виросний, п'ятий, шостий виросний. Зимували ми готуємо зараз під личинку, тому вони пусті й сухі. Ми на наступний тиждень замовили трьоденку, і ми десь в п'ятницю плануємо пускати туди воду. Дмитро Івахнюк – військовослужбовець та учасник російсько-української війни. Незважаючи на одіозність посади, роботи не боїться. Каже, має вакантні посади, тож запрошує жителів Аджамки на роботу. Військовослужбовець сподівається, що спільними зусиллями відновлять колишні масштаби рибного господарства. Анна Гончаренко, Валерій Клюєнко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН. Підготовчі роботи зі встановлення найвищого прапора в області стартували у Кропивницькому. Стяг заввишки 50 метрів встановлять на території меморіального комплексу «Фортечні вали». Зробити це планують до 30-ї річниці Незалежності України. Тут вже розмітили місце забудови. Майбутню конструкцію виготовлять із граніту. Вона буде приблизно 6 метрів завширшки. Обійдеться втілення проєкту у 5 мільйонів гривень. Приблизно через пару тижнів ми визначимо підрядну організацію, підпишемо договір підряду і повноцінно запустимо будівельні роботи. Зараз проводяться вишукувальні заходи, археологічні дослідження, оскільки дана територія є пам'яткою археології історії. Бібліофест на великій перспективній стартував у обласній бібліотеці імені Чижевського у Кропивницькому. Проводять захід вже 10 років поспіль. На прибудинковій території закладу розмістили 10 творчих локацій. Це виставка та продаж книг, письменницькі ігри, вікторини, ребуси, виставка роботів та майстер-класи. Триватиме захід впродовж 3 днів. На цей час заплановано понад півсотні подій. Зустрічі з письменниками, огляди літератури та конкурси. Також наші онлайн-заходи, які ми підготували, це різноманітні віртуальні виставки, онлайн-вікторини, квести, розіграші, багато презентацій, які ми підготували, вони працюють в онлайні, можна долучатися як на нашому сайті, так і на наших соцмережах, Twitter, Facebook, будь ласка, і також потім отримувати призи після розіграші. Кропивницький Бенксі збирає кошти на матеріали для нової ілюстрації. Художник уже прикрасив понад 40 занедбаних будівель і парканів міста. Графіті в обласному центрі створює уже третій рік. В планах Дмитра нанести ілюстрацію мавки із лісової пісні Лесі Українки. Зобразити міфічну красуню планує на огорожі на Козачому острові. Зображення довжиною 18 метрів займатиме 3 бетонні плити парканом. На усі матеріали треба витратити понад 5 тисяч гривень. Сума немала, тож по допомогу Дмитро звернувся до містян. Долучитися до збору коштів можете і ви. Номер банківської карти бачите на екрані. Забор тут такий з камня, щебенки. Кістю тут не помажеш особо. Треба балони, тому що і вона буде довше тримати, тому що возле ріки краска відсипається. Примерно я підсчитав, виходить 25-30 балонів. Це так надіюсь, хотілося б, звісно, щоб в це вложитися. Один балон стоїть 160 гривень. Тож, прихильники вуличного розпису, не залишайтеся осторонь, допоможіть Дмитру зробити наше місто яскравішим. Я ж естафету передаю Марії Тарасенко, вона розкаже про погоду. Я бажаю всім теплого, майже літнього вечора. Відчути наближення літа у повітрі мали ми сьогодні змогу. Вдень було досить спекотно. 27 травня очікується тепла погода без опадів, вітер змінних напрямків 27 метрів на секунду. В області вдень повітря прогріється до плюс 28 градусів, вночі 13-18 градусів тепла. У Кропивницькому вдень 25-27 градусів із позначкою плюс, вночі близько 16 градусів тепла. Хто планує під сонцем гуляти, мажтеся сонцезахисними кремами та надягайте окуляри. Гарного четверга!